шаришь. Когда шаришь про спорт. Єдиний гол був забитий з пенальті, який, мені здається, все ж таки був закономірний, адже була гра рукою. Ну, це моя суб'єктивна, це моя суб'єктивна думка. Які враження від гри? Хочеться подякувати суперніку, в першу чергу. Добрий суперник. Не удивительно, що вони виграли три останні ігри, ну, предыдущі перед нами. Я думаю, гра була рівна, і якщо він би не поставив би це пенальті, ніхто б, ну, якби нічого, тут вже просто люди вважали, що гол вони забили, от і все. То я думаю, що ніхто на суддю нічого би не сказав. Можливо, все ж таки відсутність так Владислава Новікова сьогодні сказалася? Ну, можливо, і так, і Владислава Новіка не було, і ще пару ігроків не було, тому Паші Кривізнюка, Ананченка Юрія. Тому, ну, як зібралися, так зібралися, всі ж в однакових условиях. Може, у команди суперника теж якось не було. Які враження поки що від групи? Задача виконується? Ну, ми всі ігри зіграли, тому набрали там 10 очков, вроді би, да? Тобто все залежить від суперників.
Я думаю, що нова команда, я не знаю, як вже називається. Бікборд. Бікборд, да. Якщо вона як зіграє, то будемо дивитися, куди ми попадемо. В кого все ж таки вважаєте фаворитами, так, у вашій групі, хто все ж таки вийде у Суперлігу? Ну, а їм уже вийшов, мабуть, да? Ну і ми, звісно. Рахунок по грі? Рахунок, я думаю, що нічийний рахунок. Ну, гра була адекватна, вона була рівна, достойний суперник. Я вважаю, що за рахунок зіграності саме, за рахунок командної гри, нам вдалося в ключові моменти переламувати. І не тільки ми виграли за голами, ми виграли ще за гольовими ситуаціями, за кількістю ударів в створ воріт, за тривалістю утримування м'яча. Тобто за основними статистиками футбольними ми були кращими в цій грі, тому я хочу подякувати супернику і побажати успіхів і зустрічі в наступних іграх, в наступних турах. Юр, мені здається, все ж таки сьогодні була не така впевнена гра з боку вашої команди і, можливо, відсутність Максима Солонини, так і Євгена Задорожнього на полі є фактором. Максим Солонина, Євген Задорожний, Олександр Шамдан були відсутні. Володимир Пятенко був відсутній. Але, ви розумієте, ми граємо в системний футбол, тому намагаємося компенсувати ризики. Я вважаю, що достойний сьогодні дубль зіграв Стас Кривоног. Я б його відзначив би як, мабуть, номер один гравець, тому що для нього це перша гра була така серйозна. І ми сподіваємось на розвиток кожного гравця в команді. Не тільки наших провідних зірок, а саме командна гра, саме нас команда зірка. Рахунок сьогодні по грі? Так, я вважаю, по грі. Шаришь. Когда шаришь про спорт.